24 травня у молодіжному центрі «Освіторіум» у Дніпрі стартують безкоштовні курси української жестової мови. Це розширення проєкту, який розпочався трохи більше місяця тому. Організатори ті ж самі, а от учні будуть нові. Волонтери кажуть, бажаючих стає все більше. Ідея вивчити жестову мову сподобалась багатьом, тож виникла потреба створювати нову групу в іншому місці. Мета курсів незмінна – навчити звичайних людей базовому лексикону жестової мови. Треба розуміти, взагалі, яке кількість глухих у нас в Україні. Це дуже багато. Кожен дев'ятий в Україні з ким-то з проблемами слуху. Тобто, це більше мільйона чоловік. Це вже солідна аудиторія, з якою можна пообщатися. Когда глухой человек приезжает из Винницкой области, допустим, да, или либо из другого города какого-то, ему нужно знать конкретную улицу. Когда нет интернета или еще чего-нибудь, что можно использовать. Человек подходит к слышащему и просит о помощи. Как слышащий может помочь, если у глухого даже особенности в грамматике? Если слышащий человек им напишет сообщение, они его не поймут до конца. То есть, да, какие-то слова знакомые будут, но строение предложения у слышащего и глухого совершенно разное. И поэтому для того, чтобы слышащий помог, он должен знать жесты. Хотя бы элементарные, где находится та или иная улица, ну, и для знакомства там, что ці курси будуть абсолютно безкоштовними, але на них потрібно обов'язково заздалегідь зареєструватися. Реєстраційні форми можна знайти на сторінці у Фейсбуці нашій. Це сторінка молодіжного центру «Освіторіум». Зараз ми набираємо групу у складі 30 осіб, але надалі ми готові з наступного навчального року, з вересня, набирати більше груп, можливо, декілька, можливо, це буде 2-3 групи.